ви впевнені, що Олена встигає зраджувати вам навіть тоді, коли ви копаєте картоплю на городі? Так. Ну, ви смієтеся, а Павло так... Так це бред. Слухайте. Це... правда. Вже серйозно таке в голові? Ух. Ой. Павло, розповідайте. Короче, копаю я картошку. Так. И иду уже попить водички, смотрю, чудак какой-то в красной курточке фурк и пробегает. Проносится, ну просто там метров, наверное, 30. А там забор же так по пояс, я там переступить а могу. А червону куртку вдягнув, аби его видно было сдалеку, так? А я где была? Дома. Так. Блин, ну есть, я видел своими собственными глазами, что тело какое-то пробежало. А это ж только один раз вы бачили, а сколько разів вы не бачили? И это ж просто випадково, бо якби ви не захотіли піти попити води, ви б навіть і не дізналися про цей жахливий факт. Ну? Що, ну? Це ж маячня якась, ну ви що? Так... Чи ні? Ні, так було тіло. Ви ж бачите різницю між тим, що тіло пробігло, і тим, що тіло займалося сексом з вашою дружиною? Чи тут немає різниці? Та немає різниці. Будь-хто, хто бігає там, він спав з вашою дружиною. Ні, є різниця. Ну, мало ли що, забіжав, поздороватися і убіжав. От я потім завтра подійду, коли мужа не буде, да, наприклад? Ну, а ви зараз серйозно? А мячик Серегіні діти не могли забирати з двора, ні? А мячика я не видел. Ти серйозно? У мене даже в голові не вкладається, що таке можна зробити. Чому? Це ж може вас додатково збуджувати, така гострота відчуттів, коли чоловік може повернутися. А ви цим займаєтеся? Ну, це... Я в це время займаюся дитиною, а він займається його. Він картоплю копає. Він працює, аби вам було що їсти, а ви там з людьми в червоній курточці там щось, не знаю що. Я даже не бачила, що хтось у нас по дворі ходить в красній куртці. Нема слов, ну все. Не можете виправдатись. А як тут виправдатись? Ну бачив Паша, ну хорошо. Так серйозно, я ж він бачив. Пробачили дружині? Не пойман, не вор.